Добрий вечір, це програма «Prime Analytica». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Цієї години зі мною у студії експерт з міжнародних питань Юлія Осмолувська. Вітаю вас. Доброго дня. Та політолог Андрій Золотарьов. Вітаю. Добрий вечір. Найближчим часом поговоримо про таке. Загострення на Донбасі. У РНБО представили нову стратегію нацбезпеки і оборони. Евакуйованих з Уханя українців не чекають на батьківщині. В Україну їде МВФ. Говоритимуть про стабільність економіки. Радбез сьогодні збирав президент Володимир Зеленський внаслідок загострення військового конфлікту на Донбасі. Один український військовослужбовець загинув, троє поранено, двоє контужені. З боку самопроголошеної республіки ЛНР заявляють про четверо загиблих та четверо поранених. Подробиці в ранішнього бою розповів керівник Генштабу Збройних сил України Руслан Хомчак. Після 5-ї години ранку незаконні збройні формування ОРДЛО відкрили артилерійський вогонь зі всіх систем по позиціям 72-ї і 93-ї окремих механізованих бригад. Також застосовували і калібр 152 мм. Після того, десь в районі 5 годин 15 хвилин, штурмовими групами вони здійснили спробу по трьом напрямкам атакувати спостережні пости передових позицій цих двох бригад. Це було на проміжку від Новотошківського до Жолобка. Значить, силами підрозділів цих двох бригад було напад тих штурмових груп відбито. За словами президента Володимира Зеленського, навіть такі провокації не зупинять Україну на шляху до припинення війни. У нас потужна армія, провокації бувають, армія відповідно сильно відповіла. Але, незважаючи на це, я хочу вам сказати, що ситуація повністю контролюється, і нашу армію, начальником Генштабу, ми впевнені, що ця провокація не змінить курс, тому що тільки сильною армією можна сідати за стіл переговорів. Курс до того, що ми йдемо впевнено, наближаємось до припинення війни і до миру. На ескалацію конфлікту відреагували і в Кремлі. За словами прес-секретаря президента Росії Дмитра Пєскова, робити висновки поки що завчасно. Сподіваємося, що найближчим часом вдасться прояснити деталі події перед тим, як робити будь-які висновки. Ми не знаємо деталей цього зіткнення, ми не знаємо, що спровокувало це зіткнення. Ми читали повідомлення про те, що є жертви з обох сторін. У зв'язку з чим ми висловлюємо співчуття? Дмитро Пєсков, прес-секретар президента Російської Федерації. За підсумками засідання Радбезу під головуванням Зеленського сьогодні затвердили нову стратегію нацбезпеки і оборони, яка ґрунтується на трьох основних принципах – стримування, стійкість та взаємодія. В центрі уваги – людина, її життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека. Проєкт стратегії відправили для затвердження президенту. А нашим глядачам нагадую, можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Тож, пані Юлія, ми ж розуміємо, що з військової точки зору така атака, якщо вона була, якщо ми будемо вірити нашому Генштабу, ну, немає жодної якоїсь військової цінності. Є сірі зони, є розведення. Тобто тут, скоріше за все, все ж таки причини в міжнародній політиці. Ви як експерт, як можете оцінити такі дії на Донбасі? Я можу провести пряму кореляцію між тим, що відбулося, і тим, що заявив пан Зеленський в рамках Мюнхенської конференції з питань безпеки. І це мене здивувало, я просто процитую. Він сказав: ми за мир на наших умовах. Наші умови – це ми за мир на умовах армії. Будь ласка, от вам супротивник страктував такі слова безпосередньо прямо і вирішив продемонструвати, що ж означає сильна армія і мир на умовах. А як це зрозуміти? Ну, тобто, пішли в атаку з тієї сторони, просто будемо моделювати ситуацію, і що? Ну,
Просто обстріляли один одного і все. Да. Ми не знаємо, правильно, тут з Пісковим можна погодитись, ми не знаємо деталей цього інциденту. Навіть з того, що говорить пан Хомчак, ну, це один з аспектів того, як подається інформація. І, напевно, ми не знаємо всі деталі, тому що навіть спостережна місія ОБСЄ не має можливості, коли здійснюються обстріли, чітко визначати, звідки їх, яка із сторін здійснювала цей обстріл першою. Тобто в нас немає об'єктивного джерела верифікації того, що відбувається. З точки зору політичних моментів, подивіться, де це відбулося. Це відбулося на ділянці, в якій було здійснено розведення в рамках домовленостей, досягнутих і що передували Паризькому саміту, і, власне, на яких ґрунтується ця стратегія успіху, поступового кроку до руху до миру, про що говорить пан Зеленський. Тобто, ця ситуація просто ще раз продемонструвала крихкість і ілюзорність того, що ми, в принципі, можемо зараз очікувати, що буде якась конструктивна динаміка в конфлікті і будуть якісь домовленості між усіма сторонами, які будуть дотримуватися ними. І, відповідно, якщо не будуть дотримуватися, то вони будуть нести відповідальність. От, скажімо, що буде наступним кроком? Хто буде нести відповідальність за порушення цієї домовленості? Ми ж не знаємо і навряд чи встановимо. І санкції не передбачені жодним механізмом, що так само не відбулося і в паризькій зустрічі. Принаймні, президент анонсував, що ми маємо мати конкретику, поїхати туди, отримати конкретні речі, хто за що відповідає, хто за що понестиме відповідальність за недотримання своїх обіцянок. Ми це не отримали, і зараз ми просто бачимо те, що немає таких домовленостей, немає можливості і верифікації, і покарання. Дякую. Пане Андрію, як Ви вважаєте, як це можна трактувати? Ми ж розуміємо, що з військової точки зору, ну, якась ключове слово президента – провокація. І тут він абсолютно прав. Дійсно, да, з воєнної точки зрення сторони так хорошо окопались, то есть, що вони эшелонированной обороны с той и с другой стороны. То есть, с военной точки зрения, это не имеет никакого смысла. То есть, даже захват одного-двух опорников, он ничего не решает, по большому счету. Не меняет расстановку сил. А вот поставить Владимира Александровича на растяжку классическую, то есть, ведь что говорил Зеленский? Там ну, не столько даже, ну, то есть, достаточно эклектичное выступление было. Но суть мирного плана Зеленского сводится к тому, что мы договоримся с лидерами Германии, Франции, о том, что надо подкорректировать Минские соглашения и перевернем вот эту дорожную карту. Сначала беспековые условия безопасности, сначала граница, а потом выборы. Но сегодня Владимиру Александровичу напомнили, что такое реальная политика. И, собственно, его загоняют в такую, ну, вот вилку. Либо выполнение до буквы Минских договоренностей, Минских соглашений, либо же, ну, собственно, с мечтами о президенте-миротворце придется распрощаться. Дякую. У нас есть телефонный звонок у студии от нашего телеглядача. Витаем вас, вы в эфире. Добрый вечер, студия. Добрый вечер. Инженер Юрий из Краснодона. Витаем. Украинская армия провокацию сделала. Почему? Вам не подозрительно, что в том месте были Пятый канал, ТРК, ICTV, и сразу выступили Федина, Геращенко, Антон Геращенко, вот, Аваков выступили. А дело вот такое было. Пошли украинцы в наступление ДРГ и подорвались на собственных минах. И начали полностью обстрел по всей линии. Развалили 12 нам домов. Тяжело ранили человека мирного, старика. Вот такое дело. Что ж вы творите, фашисты? Дякую, зрозуміло. Людина з підконтрольної території телефонує. Пані Юлія, яку можете відповісти на таку тираду нашого телеглядача? Ну, як я можу відповісти? В мене питання, на основі чого він має таку інформацію, переконаний в тому, що це була українська сторона, яка пішла у наступ.
Ну, це так само, він має свій кут. Ви вважаєте, що вони самі себе знову обстрілюють, чи як? Ні, я хочу сказати, що оскільки немає в нас об'єктивних критеріїв оцінки того, що відбувається, зараз спекулювати і робити винними одну чи іншу сторону дуже важко. Я б хотіла утриматися від таких спекуляцій. Я, як експерт, звикла орієнтуватися на факти. В мене таких фактів немає, щоб я могла однозначно стверджувати так чи інакше. І будь-яка ситуація військова, вона не може бути однозначною. Одна сторона права, інша сторона неправа. Зазвичай буває, що достатньо якоїсь одної такої безвинної провокації, яка може дати поштовх і старт досить серйозним процесам. І всі світові війни так само починалися з якихось начебто не дуже серйозних ситуацій. Тут потрібна іскра. Да, те, що ми маємо зараз, це повторюю, у вас на каналі вже про це говорила, в нас є ілюзія усіх великих гравців, Україна до них, на жаль, поки не належить у найближчій перспективі, але у всіх є ілюзія контролю ситуації, навіть у російської сторони. То вони вважають, що відповідно до свого генерального стратегічного плану вони цю ситуацію контролюють і будуть контролювати, і призведе до того результату, який їм потрібен. Не факт. Ми не знаємо, які зовнішні вектори можуть тут ще грати і чим це все завершиться. Що для України це драматично, тому що це відбувається на нашій території. І хто б там якими м'язами тут не грався, Росія, Сполучені Штати чи інші гравці, страждати передусім будемо. Тобто ви вважаєте, що зі збоку Росії вони мають таку ілюзію, що вони контролюють ситуацію, з боку Америки вони теж мають ілюзію, що контролюють ситуацію, Зеленський вважає, що контролює ситуацію, але реально люди на місцях можуть робити не зовсім те, що планують там десь зверху. Ну, це по-перше. І давайте такий нещодавній трагічний приклад з збитим українським літаком в Ірані. Так само хтось там вважав, що він контролює ситуацію та має бути все за планом. Ну, відбулося те, що відбулося. Дякую, пане Андрію. Як ви можете прокоментувати? У мене багато ровесників служило в Афганістані. От так, ребята говорили, коли неділю посидиш на блокпосту, вже руки чешуться в кого-то постріляти. Вот, и действительно, мировосприятие в окопе, и с той, и с другой стороны, оно совершенно иное. То есть, ну, у нас тут комфортно, безопасно, тепло, сухо. А там совершенно по-другому. И действительно, делать выводы о том, кто, что, когда начал. То есть, у нас нет таких фактов. Были и кадры и того, что и с той стороны, снятые в Кировском, видно, что прилеты снарядов из-за домов. Поэтому... Ясно то, что это ставит под вопрос мирный процесс. И, собственно, у меня вызывает вопрос, будет ли встреча на уранском формате вот, с таким ходом дел. Это все становится все более и более проблематичным. И у нас еще один телефонный звонок. Витаем у вас, вы в эфире. Доброго вечера. Доброго вечера. Андрей Дмитров. Я хочу сказать, что мой одноклассник живет... возле того, где был сегодняшний президент. Да, наша группа поперлась 10 душ, нарвалась на минное поле. Вот это весь инцидент. И плохо, что звонил передо мной, прав, стопудово, что так оно и было. И мне так кажется, я не поэтому звонил, что не хотят отменить 1,5% военные сборы. И они обещают, но никак не хотят отменить. Что прицепило его к зарплатам, к депозитам. Там мало податків, так нам ще й оце. Тільки хочуть оцінити, зробить що-небудь, а ви тільки пояснення таке. Дякую. Дякую, пані Юлія. Як ви можете відповісти, чому Зеленський не відмінив ще військовий збір в 1,5%, якщо я не помиляюсь? Мені важко сказати. Мені взагалі важко простежити цілісність стратегії Зеленського в будь-якому з питань. І тому я не можу... кваліфіковано коментувати його ті чи інші ініціативи. Дякую, пане Андрію. Знаєте, власть – це коли суб'єкт А нав'язує свою волю суб'єкту Б. К сожалению, якраз політичної волі у Володимира Зеленського, його команди, зачастую не достає. И это касается в том числе и вопросов мира. Ну, что касается военного сбора, ну, несколько миллиардов, которые были собраны под военный сбор, там более миллиарда долларов. Куда пошли эти деньги?
Непонятно. У нас, в принципе, можно продолжать говорить про сильнейшую армию в Европе. Но... Є маршалові острови, куди офіційно перечисляли оборонні гроші. Сумасшедші откати. Да, це все відомо, да. Договори опубліковані, але мене теж яким чином цей військовий збір збирають. Мені, наприклад, не зрозуміло, чому його продовжують збирати, а розслідування щодо виводу в офшори цих грошей в минулих роках їх немає. Оце дійсно питання. І питання до Генеральної прокуратури, чи як воно там називається зараз, Офіс Генерального прокурора, немає різниці. Але результатів немає. Ну, ви ж бачите, як міністр оборони відреагував на вопрос о злоупотреблениях относительно воєнних закупок. Видите? Ну, нет політичної волі. А если говорить о сильнейшей армии, чтобы, ну, собственно, мы не продолжали играться с ухудшенной копией армии советской, Украина должна тратить на оборону 15-20 миллиардов долларов в год. Ну, даже если взять цифру 5% бюджета ВВП на оборону, ну, хорошо представляете о том, что это нереально сегодня. Угу. С тем состоянием экономики. Дякую, у нас есть телефонный звонок. Витаем вас, вы в эфире. Алло. Так, вітаємо вас. Ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. То Мирослав Заліщики, Тернопільщина. Вітаю вас. Знаєте, в мене таке питання. Ласіть, будь ласка, мені. Значить, ми прийняли, відвели свої війська. Ми не нападаємо по наших даних і по даних президента. А хто ж і нападає на нас? Ви знаєте, я мав можливість служити колись в армії в 75-му році, і мене вчили, як нападати, і як оборонятися. І ми що, стріляємо самі в свої плечі, щоб потім наші друзі з Донецької області казали, що ми самі себе стріляємо в них? Дякую. Я так розумію, питання риторичне більш, пані Юлія, яке можете відповісти? Більш риторичне, але якщо його правильно зрозуміло, то, в принципі, там проблема з цим інцидентом, з цими обстрілами в тому, що була використана заборонена важка техніка, яка має більший радіус дії. Я не є воєнним експертом, не можу детально пояснити, але, принаймні, з математичної логіки випливає, що якщо навіть були відведені, там на кілометр, здається, розведені військ було, да, то ця техніка, вона має можливість вражати ціль через таку дистанцію. І тому просто була використана заборонена зброя, яка, власне... І все спричинило резонанс. Тобто, якщо відповідати на питання, хто на нас тоді нападає, чи може в нас стріляти, ну, супротивник, як би вони його там не кваліфікували. Чи... Дякую, пане Андрію, як ви можете прокоментувати нашого телеглядача, тираду? Ну, смотрите, во-первых, да, 152 миллиметра, либо «Акация», либо «МСТА», самоходные артиллерийские установки. Еще напомляюсь, до 40 километров. Да, до 40 километров с активно-реактивным снарядом более 40. Вопрос в том, что ты подчеркнул, ключевое слово «провокация». То есть подчеркнуто продемонстрировали, что ребята, то есть вы можете сколько угодно мечтать о том, что перепишите план, в плане Зеленского, но реальность такова. То есть, поэтому судить, опять же, кто начал первым, мы не можем. То есть нет у нас таких фактов. Дякую. Пані Юлі, таке запитання. А от ми ж розуміємо, що в мінських домовленостях там чітко вказано, що спочатку вибору, потім кордон. Зараз Зеленський намагається якимось чином це змінити. Яким чином йому це може вдатися, якщо, ну, реально там так написано в мінських домовленостях, які підписав сам Порошенко і, верніше, його представники? І чи нелогічно було б перед тим, як змінювати ці домовленості, хоча б розпочати кримінальне переслідування Порошенка для того, щоб акцентувати на тому, що він був неправий у тому випадку і він... все ж таки якимось чином негативно тоді впливав на інтереси України. Ну, якось так, хоч якась логіка була б. А так, просто прийти до Німеччини і Франції, давайте попросимо Росію, щоб переписати мінські домовленості, ну, яким чином це можна реально от добитись успіху у цьому? Моя оцінка – це наївно і інфантильно.
з боку президента таке заявляти. Хоча він сам розписався в тому, що у нього часу немає думати стратегічно. Тому той момент, коли можна було ще сподіватися на іншу інтерпретацію чи фіксацію іншого там бачення мінських домовленостей новою владою, він пройшов. Тобто Зеленський міг про це заявити на першій зустрічі в Паризькому там форматі, коли сказав, як він говорить, не ми цю війну почали, але нам її завершувати. Так само і тут. Не ми ці домовленості писали, і в нас інше бачення того, як вони мають виконуватися. Тому що дійсно, якщо йти за логікою їх, вони виписані не з точки зору інтересів України. І за це президент Порошенко має відповідати. Дійсно. І тому зараз не зрозуміло його збурення тим, що робить Зеленський, оскільки він сам всю цю ситуацію створив цими мінськими домовленостями. Чому я говорю наївно і інфантильно очікувати, що Франція і Німеччина будуть переписувати, незважаючи на те, що був натяк від пані Меркель, але він був досить непевний на прес-конференції в Парижі. Коли вона сказала, ну, можливо, мінські домовленості потребують більшої гнучкості, але однак це не про що не говорить. Для Німеччини і для Франції, особливо для Німеччини, країни, для якої не вищим пріоритетом є верховенство права і дотримання законів, вони трактують документи у той спосіб, який вони виписані. Тобто для Німеччини мінські домовленості, вони виглядають так, як вони зафіксовані і де стоять підписи усіх сторін. І вони публічно висловлювали свою позицію, що немає альтернативи саме мінським домовленостям, а не якимось іншим. Це вже і пан Зеленський підтвердив, що з його, тобто він мав тоді заявити про те, що в нас інше бачення, він намагався це робити, але робив непевно. Просто зараз шансу такого вже немає. Час згаяний, і як він буде намагатися викручувати її в інший спосіб, у мене великі сумніви, що в нього це вдасться. І, до речі, ця провокація, яку ми побачили сьогодні, як правильно говорить колега, це є тонкий натяк на те, що це навряд чи вдасться. Просто трошки розвинути тему. Дійсно, з кожним новим днем зустріч в нормандському форматі стає все більше примарною, оскільки були сподівання, що принаймні в Мюнхені збереться четвірка на рівні міністрів закордонних справ, те, що анонсувалося. І потім, коли міністр закордонних справ Німеччини робив таку човникову дипломатію, розмовляючи з кожним поокремо, і вони не зібралися в чотирьох, говорить про те, що реально зараз дуже напружені відносини між сторонами, немає цієї конструктивної динаміки, і навряд чи вона з'явиться до квітня цього року. Зрозуміло, а от з вашої точки зору, як ситуацію можна прокоментувати? Є якісь аргументи, які спонукали би Путіна, щоб переписати мінські домовленості? Ну, хоч одна. Нет, я все-таки бы на месте Зеленского бы начинал бы с другого. Я бы расставил точки над «и» относительно Иловайской и Дебальцевской трагедии. Для нас это трагедия, поскольку это первые и вторые Минские соглашения были подписаны после тяжелейших военных поражений. Что после Иловайска фактически рухнул южный фланг фронта. В принципе, боевики могли идти настолько далеко, насколько бы они захотели. То есть несколько дней дыра зияла. Россияне удивлялись. Ну, в принципе, Украина могла выторговать более, скажем так, более почетные условия. Но, по сути, это была капитуляция, за которую должен, в принципе, понести ответственность Порошенко. По большому счету. Да, но сегодня, что мы видим? Все, что не делает Зеленский, это зрада, капитуляция, сдача национальных интересов. А если зрада и капитуляции не увидели, значит, это заслуга Порошенко, который не дал это сделать. То есть, ну, знаете, возможно, Порошенко хотел выиграть время, допускаю. Но, понимаете, международная политика и эксперт по международной политике подтвердит, это не Винницкий базар, где можно своего визави развести как последнего лоха. Угу. Возьмут за язык и до последней запятой нагнут и заставят. Угу. Вот. К сожалению, как раз у Путина время есть. Да, у них есть проблемы с санкциями, они хотели бы избавиться, но у них бюджет с профицитом. Угу. И за те несколько лет... Но у нас бюджет, давайте просто не будем говорить, потому несмотря на санкции... Это окремая тема и такая, дуже такая... Несмотря на санкции, треть российской армии модернизирована. Будем говорить так. Вот. Относительно нашей, ну, у меня такого оптимизма нет. Ну. Дякую. У нас есть еще один телефонный звонок у студии. Витаем вас, вы в эфире. Добрый вечер. Добрый вечер. У меня до вас такие же питания. Меня зовут Феликс. Я... Чакин, Николаевская область.
на НАТО достатньо довгий срок знаходився безпосередньо на лінії зіткнення. У мене таке запитання. Навіщо ці всі розговори про мирні ініціативи? Невже ніхто із наших політиків не розуміє, що Путін і його правительство не збираються нічого з вами домовляти? Неужели ми це не бачимо в Придністров'ю, по Абхазії? Йому ще нужна очередна зона. Йому треба відвлечь свої політичні роздори внутрішні, треба відвлечь свою публіку, свій народ від того, що відбувається у них в країні. Який там бардак? Що там твориться? Ну, для чого ми оці розмови ведемо? Відповідь мені, будь ласка. Зрозуміло, ви можете прокоментувати, пані Юлія. Навіть в інструкції співробітникам ФБР, які ведуть розмови з терористом, є перший принцип, що ти маєш вести переговори, навіть якщо дуло пістолета наставлено тобі там у скроню. Тому я як дипломат, як міжнародник буду говорити про те, що переговори вести потрібно до останнього моменту. Просто проблема в тому, що в нашому випадку, скажімо, в мене таке уявлення, що пан Зеленський розраховував, що зараз я прийду з абсолютно новою там підходом, і я зможу там налаштувати Путіна на примирливий лад, і ми зможемо домовитись. Тобто була така ілюзія, така наївність. І вони не дуже сильно розглядали якраз у той момент нарощування міці армії як альтернативу. Тобто він говорить про це зараз, що ми маємо вести переговори з міцною армією, сильною армією. Це правильно. Однак по їх діям я не бачила, що вони серйозно до цього ставилися і були готові до таких провокацій, що, в принципі, могло б, вони мали б робити. Чому я такий висновок роблю? Тому що, якщо подивитися на те, як президент коментував сьогодні цю прикрість, він виглядав досить розгубленим, абсолютно нескоординованим і говорив якусь нісенітницю, перескочив одразу ж на коронавірус і взагалі там деякі моменти виникають питання. У мене таке питання. Перші мінські домовленості були ліпші для України, ніж другі? Вони обидва документи не виписані в інтересах України. Ну, а я маю на увазі, мінські домовленості, вони були ліпші для України, чи все ж таки більш негативні, ніж другі? Тобто, я маю на увазі, тобто, от, перші мінські домовленості і другі мінські домовленості. Там тобто, яка позиція для України гірша, в перших чи в других мінських домовленостях? Тому що ми просто можемо представити, що треті мінські домовленості, якщо були перші мінські домовленості, у них була умовно гарна позиція для України, потім другі ще гірше, і третім, можливо, ще буде гірша позиція, якщо ми перескочимо на третій формат. Тому що ж ми розуміємо, що другі мінські домовленості, там відійшло часть території в непідконтрольну сторону для того, щоб якось фронт просто зафіксувати. Не для України все ж таки. Да, ви правильно розумієте форматі різницю між першими і другими. Там дві принципові різниці. По-перше, лінія зіткнення просунулася далі, ну, скажімо, на материкову частину України, як люблять говорити. І дійсно, просто ця лінія зіткнення, вона вже мала інші географічні координати, не на нашу користь. У других мінських домовленостях. Це об'єктивна ситуація. І другий момент – поява цього конкретного плану, комплексу заходів з реалізації мінських домовленостей у другому Мінську, вона ускладнювала для нас можливість маневру, тому що перші мінські домовленості, вони мали тільки загальні такі політично-абстрактні формулювання, з якими можна було гратися. Якраз у другому випадку вже російська сторона, ну, вона використовувала всі можливі методи так званої жорсткої переговорної школи Кремля. Це є така конкретна руська тактика переговорів, яку вони використовували. Це і виснажування часом, тобто переговори по 19 годин і створення моменту нагальності, коли ми несемо втрати через ці події в Дебальцево, Виловайську і інші моменти. І, відповідно, росіяни взагалі відверто, коли з ними можна поговорити відверто з якимись експертами, вони визнають, що вони вважають Мінські угоди для себе перемогою.
документом перемоги. І тому вони від них нікуди не підуть. І тут я хочу ще розвинути дещо тезу пана Андрія стосовно того, що в міжнародній практиці документи – це документи, і як на Вінницькому базарі ти не можеш там з ними зманіпулювати, ти лох, ти не лох. Так от я чула одну думку від російських експертів, чому Росія так роздратувалася, Путін безпосередньо перестав сприймати Порошенка свого часу, тому що він вважав, що Порошенка цим документом просто кинув його як лоха. Ну, вибачте мені цю ненормативну лексику, Путіна саме. І, відповідно, відбулося це персональне несприйняття і роздратування на Порошенка за те, що він не несе там відповідальність за свої слова. Якщо це Україна робила з точки зору тактики там витягнути час, ну, вона принаймні мала розуміти, які будуть кроки 2, 3, 4, 5, як він буде грати. Але того розуміння не було. І у нас є ще один телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Так, вітаю вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вот звоню вам буквально с линии разграничения из города Донецк. Я хотел бы поддержать товарища, который вот звонил вам несколько звонков там назад, о том, как сейчас происходят события по поводу вот этих обстрелов. Я прожил здесь всю жизнь, на одном месте, в Петровском районе. Вот, все 6 лет я это все видел. Все видел. От градов и все, что было. Сейчас, я вам скажу честно, ситуация изменилась в очень худшую сторону. Со стороны ВСУ идут обстрелы, они, я вам скажу, как бы необоснованы. Вот тишина и начинается с той стороны. Со стороны Красногоровки стреляет там паренек один, он просто мстит кому-то, я не знаю, он просто бьет по домам. Он стреляет в БМП. Вот сегодня было АБСЕ, у нас улица Мартина, Арзенитидзе, 6 домов 14 числа, 25-го, день рождения Зеленского, обстрел, моему соседу в окно залетает снаряд, 28 декабря обстрел, 3 дома, 11 ноября, это я назад, еще несколько домов. Сегодня 120-й стрелял со стороны из-за Маринки, там есть такой поселок Парижков, по жилплощадке. 8 штук раз вышло, в обед еще 4. Зрозуміло, сформулюйте свое питание, будь ласка. Питание такое. У меня такое впечатление, я не знаю, согласитесь вы или нет, что Зеленского сейчас кто-то очень серьезно подставляет. В том плане, что среднее звено офицеров, которые там находятся на линии разграничения, они подчиняются кому-то непонятно кому. И вот они ведут себя так, как они хотят. А виноват будет во всем президенте. Дякую, зрозуміло, пан Андрій, як ви можете прокоментувати? Ну, я об этом уже говорил, о том, что про руки, которые чешутся. И это касается тоже и среднего звена. Сказать, что президент популярен в этих кругах, ну, было бы большой натяжкой. Проблема в другом. Здесь у предыдущего звучала Южная Осетия, Приднестровье. Это разные примеры. Сравнивают сравнимое. Ну, собственно, с Южной Осетией. У нас очень много адептов, часто встречаю адептов хорватского варианта. Я говорю, ребята, прежде чем в хорватском варианте, подумайте, чтобы мы не получили южно-осетинский вариант войны трех восьмерок. Другой момент – Приднестровье. Вот мне кажется, все-таки это более, ну, политика и искусство реального. Реально говорить о мире в нынешних условиях, ну, не политически, ну, как бы и Владимир Владимирович не настолько заинтересован. То есть он заинтересован в поддержании градуса. А перемирие – да. И как раз вот Приднестровье – пример того, когда все-таки те, кто торгуют, они не воюют. Угу. Как бы там ни было, но все-таки после 92 года, когда кровь лилась и в Дубасарах, там были достаточно серьезные боестолкновения, Якщо дозволити торгівлю, то стріляти перестали? Ну, во-первых, ну, очень простой пример. Да, когда мы ввели экономическую блокаду, ну, что, рынок продовольствия Донецкой области. Туда зашли россияне, а это полмиллиарда долларов в год.
То есть, понимаете? Далее рахунок. Да, можно другое считать, но это прежде всего экономическая связанность. Потому что, по сути, вот с, вот этими, с блокадой, все это мы проводили политику выталкивания Донбасса из Украины. То есть, когда связанность с Донбассом... Не только Донбассу, и Крыму тоже. Ну, и Крыму тоже. Ну, как бы мы говорим о Донбассе просто. Дякую, зрозуміло. Йдемо далі до інших тем. В час нормандської зустрічі лідерів нормандської четвірки президент Володимир Зеленський планує порушити питання передачі Україні контролю над ділянкою україно-російського кордону на Донбасі, припинення вогню, обміну утримуваними особами, а також допуск Міжнародного комітету Червоного Хреста на окуповану територію. За словами міністра закордонних справ України Вадима Пристайка, Україна сподівається, що саміт відбудеться, як планується, у квітні. Ну, така досить оптимістична заява, я так розумію, пана Пристайко. Пані Юлі, як ви можете цю заяву прокоментувати? Ну, я бачу, що, по-перше, перед тим вже була декілька заяв пана Пристайка про те, що навряд чи саміт відбудеться в квітні, бо він попередній готувався там півроку, а зараз підготовки ніякої немає. Потім, я так розумію, що були певні вводні від адміністрації, від Офісу Президента, і він вже починає свою лінію дещо модифікувати для того, щоб складалося враження, що саміт в квітні відбудеться. Ну, як для мене, як для дипломата практика, декілька речей показових, які якраз підтверджують іншу, песимістичний сценарій того, що не відбудеться, скоріше за все, цей саміт у квітні. Ну, по-перше, не відбулася зустріч на рівні міністрів закордонних справ у Мюнхені. Тому що зазвичай саміт, коли зустрічаються лідери держав, це вже результат того, як експертний рівень пропрацював якісь певні аспекти до того. Тим більше, що в нас є достатньо серйозний перелік питань, які потребують технічних обговорень і технічних домовленостей між сторонами. Це не рівень президентів. Тобто, якщо не буде проговорено за усіма цими параметрами до наступного саміту конкретні речі, то саміт ніхто проводити не збирається. Росія про це вже абсолютно чітко сказала. Наш президент для того, щоб не говорити про те, чи не давати там можливість розганяти тут теорію зради, чи поставити під сумнів його спроможність торувати шляхом конструктиву, він зараз говорить досить такими розмитими фразами про цей саміт у квітні. Ну, в принципі, навіть той крок, який є більш-менш менш чутливим для обох сторін щодо погодження, скажімо, обмін утримуваними особами, він так само гальмується. До речі, якщо правильно фразу Пристайка щодо квітня проговорити, тому що я спостерігала, як відстежувала, як він про це говорив. Він говорив про те, що наступний обмін утримуваними особами має відбутися перед наступним самітом орієнтовно у квітні. Так от, до чого відноситься орієнтовно у квітні? До обміну чи до саміту? У того, хто слухає, складається враження, що до саміту. А як на мене, якщо немає конкретної якоїсь дії, то саміт ніхто проводити не буде. Тим більше, дійсно, для Росії ситуація більш комфортна, тому що в неї нема напруги часу. Для України є ця напруга часу, ми втрачаємо значно більше, ніж втрачає Росія. І тому для нас є нагальність цих переговорів. Для російської сторони такої нагальності немає. Дякую. А як ви можете прокоментувати такі заяви Пристайка? Ну, я бы в другую плоскость перевел. Я бы перевел в плоскость практической политики. Ну, мы видели некоторые успехи господина Ермака, когда он был помощником президента. Ну, собственно, хотя его фирменный стиль удивлял дипломатов, они делали круглые глаза, ну, такая практика прямолинейная, договорняки, ну, оставим это в стороне. Ну, сегодня... Украинских реалий, он так, да. Смотрите, Ермак теряет возможность проведения вот таких тет-а-тет встреч, которые у него были ранее с казаком. С другой стороны, есть ли у него команда? С другой стороны, явно сложились ненормальные отношения с Министерством иностранных дел. То есть целый ряд, будем откровенно говорить, факапов. Вот с точки зрения диалога и подготовки нормандской встречи, нужна ли была речь у Освенциме Зеленского? Я уже еще не. Ну, а это вопрос к команде. То есть командная слабость. То есть если каждый будет исполнять по своей партитуре, ну, я думаю, что все пойдет прахом. Дякую, у нас есть телефонный звонок у студию. Вітаємо вас в эфире.
Вітаю вас в ефірі. Так, я з Барсона, я хочу вас спросить, чому хочуть пенсію знімати? Кожного пенсіонера. А де саме? На непідконтрольних територіях, на території України чи, чи де? Я з Барсона району. А де це? А де сховалися? Конкретизуйте, будь ласка, своє питання в плані знімати пенсії. Ну, йдуть розговори, що хочуть пенсію зняти пенсіонеру. На примірі, я пенсіонер, мені операція зробили на серце. Якщо знімуть пенсію, що я буду робити? Зрозуміло, я думаю, що тут питання більш можна глибше зрозуміти. Ми ж розуміємо, що так звана пенсійна реформа, вона там жорстко дуже прив'язує виплату пенсії до стажу. І якщо не буде достатньо стажу, тобто там, якщо не помиляюсь, 35 років стажу повинно бути, щоб людина мала право отримувати пенсію. Яким чином ці 35 років десь узяти, тому що ми розуміємо, що у нас після незалежності дуже мало людей, фактично, я думаю, десь більше половини вона працювала нелегально, тобто без трудової книжки, а як, і фактично ці люди залишаться без пенсії. Я думаю, що саме от в цьому ракурсі можна розглядати це питання, тому що про відміну пенсії я все ж таки не чув, скоріш за все, це якісь чутки. Необґрунтовані. А от що дуже багато мільйонів українців будуть просто не отримувати пенсії, тому що в них фактично просто не буде стажу достатнього для цього, ну це реально факт. Тут щодо цього дуже стисло скажу. Це так креативно бачить наш новий уряд, і це, до речі, напевно, ще з попереднього йде. Як вирішувати проблему недостачі чи розриву там пенсійного фонду, який у нас є? Ну я знаю, як в Європі та в Америці вирішують це питання. Вони просто штампують ще грошей і все. Ну, Америка може собі дозволити штампувати гроші, ну, ми можемо, так само можемо свою національну валюту штампувати, однак це призведе до нового витоку інфляції, наші домовленості з МВФ знов-таки будуть поставлені під питання. Тобто потрібно домовлятися, щоб десь у світі приймали гривні, тоді саме це питання буде. Давайте так, я просто хочу те, що... Зрозуміло, так, у нас дуже мало часу. Просто те, що говорить ця глядачка, вона... Ну, це типове віддзеркалення психології населення. Коли вони не знають, не розуміють, що відбувається, їх уява домальовує найгірші, найстрашніші картини ситуації. І наш президент не відповідає двом базовим якостям, які має лідер нести в маси. Це своєю постаттю, там, заявами і впевненістю демонструвати, що він людина, яка гарантує безпеку, і що він людина, яка може забезпечити винагородження чи підтримання засобів для існування для людей. От оскільки люди цього не бачать, нинішньому президенту, вони на цих непевненостях і страхах породжують отакі от чутки, тому що про пенсії я не чула так само нічого. Добре, як у нас плавно, по суті, сравнялось количество нетрудоспособных с трудоспособными, официально трудоустроенными. И действительно, у нас половина экономики находится в тени. В прошлом году дыра в бюджете пенсионного фонда, дефицит пенсионного фонда был 150 миллиардов. Все это датируется из бюджета. А поэтому, ну, элементарно человек, знакомый с азами экономики, скажет, что мы семимильными шагами движемся в сторону конфуцианского постулата. В Китае, например, ну, не платят пенсии. Там только госчиновники, чиновники КПК, военнослужащие, полицейские получают пенсии. Ну, мы движемся туда же. Дети должны содержать своих родителей. С нынешней экономической моделью пенсии не будет. Ну, тобто це вже наразі можна українським громадянам, які планують вийти на пенсію, відкрито говорити, що в принципі на пенсію на хай не розраховують. Да, на государство можна не рассчитывать. От в нынешних условиях. Даже, собственно, если ну, бюджет, допустим, если вы работаете на бюджет, в бюджетной сфере, вы там военнослужащий, да, будет какая-то пенсия, но все равно она будет смехотворна. А чому зараз соціальні гарантії, стандарти колишнім військовослужбовцям зараз підвищують, і кількість цих службовців, вона теж зростає, у нас отож не закінчується, і чим платити? Это популизм. А, собственно, как реагирует экономика? Ну, минус 3 миллиона выехавших на заработки только за последние 3 года.
Тобто активні і трудоспособні виїжджають. Зрозуміло. Настав час прощатись з нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були експерт з міжнародних питань Юлія Осмоловська та політолог Андрій Золотарьов. Дякую за розмову, а ми продовжуємо за кілька хвилин. Не перемикайте.